Я хотів би, щоб ви прокоментували слова Путіна, який у контексті виконання Мінських угод, звертаючись до української влади, сказав, щоб... До мене? Так, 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 це до вас питання. Ось, він якби застосував російську якусь там поговорку словами «Ну, нравиться, не нравиться, терпі, моя красавиця». Я би хотів, щоб ви ці слова прокоментували і взагалі, яка буде ваша відповідь Путіну в цьому зв'язку? Дякую. Дякую за запитання. А, треба ж якось серйозно відповісти на таке дуже серйозне запитання. Ну, тоді я, напевно, відповім російською мовою, щоб, так скажемо, автор афоризму зрозумів мою відповідь. Напевно, так буде правильно. Щодо Мінських угод, ну, тут... Нравится, не нравится, терпимая красавица. Тут, конечно, безусловно, есть вещи, с которыми не поспоришь с президентом Российской Федерации. Украина действительно красавица. А вот по поводу «моя», ты еще говоришь про Украину, что «моя» тут, мне кажется, это уже перебор небольшой. Вчера, до речи, у вас после вечери вы там не сидели, Эммануэль? Не відпочивали, потому что... Як президент Росії говорить, дуже серйозно. А щодо терпі, моя красавиця, ну, я в цілому вважаю, що Україна дуже терпілива, тому що це мудрість. Я думаю, що це важливо не тільки для України, а для всієї Європи. І дуже важливо для росіян, тому що від нашого терпіння залежить ескалація. Эскалация с другой стороны. Мы защищаем свою страну. Мы на своей территории. Наше терпение влияет на провокации, когда мы не отвечаем на провокации, а ведем себя очень достойно. Поэтому в терпении, мне кажется, мудрость.